Саме краще це, коли білий холст стоїть, значить, і жде, що там буде на цьому. Ще я не знаю, що там буде. Ви знаєте, це саме таке найкращі хвилини. От. Тут просто так, закрив очі і перебираєш, що або буває, що тебе схвилювало десь, або небо якесь там заграло, а тоді прив'язуєш до природи. Або що-небудь, значить, ну таке, що щось десь потрясло, або якісь дерева знайшлися такі, що я завжди дивлюся на дерева, небо передо мною. У мене майстерня на балконі зараз, у мене такий неширокий балкон, і от там я рисую, значить. Починаються низькісті. Хоча бува там, що коли, ну, експромт якийсь, значить, що я з кісті починаю. Це, ну, потім я скажу пізніше. Значить, починається з того, із маленьких зарисок, пошуки композиції. Різні дерева є, де ходю, дивлюся, клинки я люблю там різні, інколи берези там, значить, ну, все, що можна, все я бачу. Інколи, значить, так, здається, що ще. І саме болюче це для художника – це невчасно зупинитися. Якщо він невчасно зупинився, от, значить, все. А саме це почуття того, що ще не закінчена робота, там воно завжди буде. Таке десь щось. Я зараз там працюю над роботою, над одною. І оце вроді сьогодні щось зробив, вроді так, десь ладно. На другий день дивлюся там. Щось недороблено, все вже сідаю, знову роблю. І буває так, що переписується ця робота по кілька разів. По-живому прямо переписується на тому. От. А то, що там Іванов, допустим, 20, а Ендер над своїм істочником 40 років. От. 40 років працював. Самий мій такий ідеал це був Васильєв, такий художник. Це людина, яка прожила всього 23 роки. Це, ну, зовсім хлопчик. Ну і наскільки малював, ну, знаєте, так от душу туди вкладував цю роботу. Мені, от, допустимо, не дуже там подобається Шишкін, воно якось душі тут чи не вложено, чи що. Добила техніка така добра, усе, ну якісь вони от трошки, ну як застивши такі моменти природи, і все. А Васильєв – це людина, ну була це, я не знаю, я поклоняюся перед ним, до кінця життя був поклонятися. Знаєте, у нас там у селі, о Боже мій, якби ви бачили, які там люди, які хоча б у мене там батя був. Це людина спокійна така, розсудлива. Він закінчив там 6 класів всього. От. І працював там трактористом, бригадиром тракторної бригади. Ну це людина, там не треба шукати там у Конфуція. Таких думок, він такі глибокі, може, думки сказати. Ви знаєте, український народ – це такий народ талановитий.
Те, що я знаю, як вийшло. Приїхали ми з того, з евакуації. Ну, я хлопчик маленький ще ж був. А сусідів ще не було. Я ж то поліз, ми там гралися, значить, і все. Знайшов карандашик такий, красний, невеликий. Ну, і теж почав там писати. Кругом, де нужно, де не нужно. Пикали, і от дідей був у Харкову. За те, що писав по хаті. Хати ж у нас мазанки білі ж були. Оце так було. Починалося все на Кіровоградщині, це в самому центрі України. Було. Там, я ще там став якось цим ділом займатися. От. І там робив у колгоспі, ну, після 10 класів колгоспі, потім з армії повернувся, знову таки пішов у колгосп. Робив грузчиком, тільки того, що їздить багато приходилось. І можна було бачити багато пейзажей там і всього. От. А потім, от, якщо там виходить вихідний, двоє суток там от працював, допустим, пішов десь в Левади там, в доставка, засів десь, що ніхто ніде не бачив. Сідаю там, малюю собі помаленьку. Ну, тут я вже вчився, там вже в Московському народному університеті мистецтв, от, на факультеті рисунка і живописі. Воно, ви знаєте, працювати і, звісно, вчитися це було дуже важко, тому що треба було на етюди часто ходити. Місто 10 там робот, які полагалося по учебному курсу. Я десь робив до 40 роботи, так. Ну, пробував там все, я якось так більше любив ілюструвати. От, там різні роботи. Хотілося все Гоголя, там є гравюра. Козак Данило, це страшна помста Гоголя. Коли він точив саблю, зайшов його тест, а він був вже колдуном. От, і він отак, значить, ото дивиться. Це я готував як випускну роботу вже сюди в університет. Художником себе не назвати. Це двояке таке, знаєте, художник, якщо взяти слово, то це от худо жити. Це все вроді підходить, а у великому плані це для мене не підходить. Я все-таки аматор. От, я не професіональний художник. Я те, що я почуваю, то я малюю. А так, те, що мені все життя приходило, знаєте, робити не завжди те, що я хочу. Давав таку ідею, давайте зробимо невеличку галерею. А, тільки ж так, щоб ця галерея, допустимо, була постійно діюча. І так, якісь запасники повинні там бути і так далі. Людина хоче виставитися, та той подарує картину свою, значить, той там принесе, бо хоче виставитися хоча б там раз якийсь виставиться. І так вона постійно діюча була. Звичайно, у нас же художники є хороші. Є молоді художники зараз, такі, що, навірно, теж б хотілося їм виставитися із нами, стариками. Ну, ви ж знаєте такий вираз, що краса спасе світ. Мабуть, воно так і є. Зараз люди поки за духовне не думають.
Усе построєно на матеріалі. Дійсно, люди живуть не самим кращим чином. Інколи просто, значить, ну десь хочеться закласти якийсь там смисл у картину. Казалось би, в пейзаж, що можна закласти? У мене та картина, церквушка намальована, я так підписав її назву, значить, що пейзаж в романтичному стилі. На самому ділі це не так. Церквушка – це як, знаєте, як вам сказати, як духовність. Зараз якось це люди забули туди, до духовності, стежку. На жаль, це поки воно час може такий. А колись це вирівняється, це все минеться, це все тимчасово. От тоді люди прийдуть і до розуміння культури.